ефірі новини на Відкритому, в студії Дар'я Пшенична. І про події понеділка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Коронавірус виявили в українця. Він – член екіпажу круїзного лайнера, що знаходиться біля берегів Японії. Про це повідомило Міністерство охорони здоров'я України на своїй сторінці у Фейсбук. Українця перевезли до японської лікарні. Там він перебуватиме в ізоляції під медичним наглядом щонайменше 2 тижні. МОЗ України щоденно інформуватиме про стан його здоров'я. Державна прикордонна служба України зараз має список усіх 25 наших співгромадян, які перебувають на борту судна. Кажуть, по поверненню до України за ними встановлять медико-санітарне спостереження. Зараз на судні підтверджено 6 нових випадків гострої респіраторної хвороби, яку спричинив коронавірус. Загальна кількість заражених – 70 чоловік. Грип не йде, він шириться Дніпропетровщиною. Минулого тижня рівень захворюваності зріс на 11% і перевищив епідпоріг у 1,5 рази. Щоб запобігти розповсюдженню недуги, школи закрили на карантин. Зараз на канікулах майже 250 тисяч учнів. Відсьогодні до них долучилися і школярі Кам'янського. Вони відпочиватимуть до 19 лютого. Але займатимуться дистанційно, кажуть в департаменті з гуманітарних питань міської ради. До 17 лютого продовжили додаткові канікули і в новомосковських школах. Фахівці кажуть, карантин вже дає перші результати. Захворюваність серед дітей зменшується. Если раньше у нас среди детей темпы роста заболеваемости были 40-50%, то за последнюю неделю это всего лишь 1,5%. Пока мы еще будем, заболеваемость растет, так же самое и за счет взрослых, поскольку 23% это еженедельный прирост на уровне прошлой недели. Поэтому мы еще ожидаем, что до конца и до середины февраля у нас будет заболеваемость, к сожалению, увеличиваться. Шість постраждалих на пожежі у так званому «Пентагоні» – сімейному гуртожитку на Слобожанському проспекті. Займання виникло в кімнаті на 6-му поверсі. З вогнем боролися 16 рятувальників. Одразу після пожежі до дніпровських лікарень відправили 5 людей. В одного постраждалого були опіки обличчя. В неділю ввечері до медиків звернулася ще й 29-річна жінка. З діагнозом отруєння продуктами горіння її ушпиталили. По прибуттю пожежних підрозділів було встановлено, що горить квартира на 6-му поверсі 9-поверхового будинку. Площа пожежі склала 12 квадратних метрів. Під час пожежі було врятовано 10 чоловік за допомогою апаратів на стисненому повітрі та 30 чоловік було евакуйовано. У Каховському водосховищі знайшли пестициди. Через забруднення водойми в Апостоловому з 8 по 12 лютого призупинили роботу школи, дитсадки, заклади соцсфери та культури. Про це йдеться на сайті Апостолівської громади. Відповідне рішення ухвалила місцева комісія з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Посадовці звернулися до Національної поліції і Нікополівської прокуратури для перевірки водосховища і каналу «Дніпро-Кривий Ріг». У Кам'янському знайшли спільну мову з особливими клієнтами. Тепер люди з порушеннями слуху та мови у режимі онлайн повідомляють єдину диспетчерську службу про аварії. А завдяки сервісу «Сурдопереклад онлайн» у місцевому центрі адмінпослуг особливі клієнти можуть отримати консультацію. Подробиці – далі в сюжеті. У Кам'янському товаристві глухих зареєстровано 262 людини, які мають знижений слух або взагалі не чують. Для них було проблематично оформити документи, отримати консультацію та подати заявку чи звернення. Тепер вони можуть звернутися до єдиної диспетчерської служби міста у соцмережах. Зокрема, на її сторінці у Фейсбук можна відправити повідомлення або ж написати у Телеграм на мобільний номер телефона диспетчерської служби. У нас приймаються всі ці заявочки, вони реєструються в нашій базі. То есть со всеми просьбами, то есть человек кратко описывает, мы это все переносим в нашу базу, заявочка регистрируется, после чего телефоном СМС отправляется номер заявочки. После завершения выполненных работ всегда будет так же само отправлен СМС о результате проделанной работы. Керівник комунального підприємства інформаційній системи каже, кам'янчани заходять на сторінки в соціальних мережах єдиної диспетчерської служби не тільки для того, щоб залишити заявку. Ми повідомляємо жителів міста у всіх аварійних ситуаціях, які відбувалися, і у всіх планових аварійних роботах, які передбачені в найближче час в нашому місті.
А у центрі адмінпослуг Кам'янського тепер є сурдоперекладач для людей з порушеннями слуху. Він у реальному часі перекладає консультацію на мову жестів. Також клієнт СНАПу може спілкуватися зі співробітником текстовими повідомленнями. А я просто посерединки нажала. А привітайте, будь ласка, нас і побажайте доброго дня. Доброго дня. Я вам бажаю успіхів, щастя. Запроваджені новації на часі і дуже корисні, наголошують і клієнти, і працівники Центру адміністративних послуг. Раніше ми там писали на бумажці, це переписка, а ви, а ми. Зараз це через перекладача дуже зручно. Тобто, починаючи з маленьких послуг, тобто довідка про склад родини, ну це дуже така послуга. І закінчуючи вже такими серйозними. Так важливо, чому? Уже мові тягує з вами, тому люди пользуються телефонами, планшетами, комп'ютерами, не можуть вдома спокійно заказати услуги, наприклад, щоб віддати. А раніше цього не було, вже було йти в наш дом культури, в територіальну організацію. Ганна Тимошенко, Альона Вєтрова, Андрій Кравцов, Open News, телеканал «Відкритий». Його називають найяскравішим представником нової хвилі українського мистецтва. Галерея «Арт-Світ» представила велику виставку Олега Голосія. Першу у Дніпрі – місті, де художник народився і починав навчатися живопису. Митець прожив всього 27 років, створив 300 полотен і заповів розгадувати їх зміст. Виставка в «Арт-Світі» – ще одна можливість це зробити. На відкритій експозиції побували і наші журналісти. Аліна Мікуліна раніше тільки чула про дніпровського художника Олега Голосія. Перше побачила його твори минулого року у Києві. Каже, відтоді просто закохалася в полотна митця. Зразу зрозуміло, що це геніальна людина, я вважаю. Геніальний художник. Ну, для свого часу і навіть для нашого часу, що він випередив свій час. Брат митця Денис розповідає, Олег просто жив цим і тільки-но під рукою з'являвся чистий аркуш, відразу починав малювати. Пригадую, життя з художником – це постійна фарба на підлозі та полотна повсюди. Мама дуже сильно його підтримувала, папа відносився скептично. Вот. Но как бы помогали, потому что они видели его целеустремленность. Педагогу Олега Голосія не вистачає слів та емоцій, щоб розповісти про свого учня. Подумки повертається на 40 років назад, пригадуючи їх перше заняття. Розповідає, одразу побачив його бажання, підтримував юного художника та радів його першим успіхам. Ну, звичайний студент, як всі, нічого особливого. Єдине, що активний, сильно активний. Он выделялся своей работоспособностью очень высокой, неравнодушием, то, что мы называем фанатизмом. Множество работ дополнительных, кроме академических заданий, причем все это другое, что выполняют студенты, его было очень много работ. Он всегда приходил утром и ходил, когда училище закрывалось. На сьогодні родина митця зберігає близько 50 картин та великий архів графіки, нотаток, публікацій преси та фотографій Олега Голосія. Да, Олег Голосій став зіркою сучасного українського мистецтва наприкінці 80-х. Це відбувалося здебільшого в Києві, де він був учасником сквоту «Паризька комуна». І, на жаль, він прожив не так багато, до 93-го року, помер у 27, трагічно загинув, але залишив по собі дуже великий дробок здебільшого живописних полотен. Сьогодні роботи Голосія можна побачити у Дніпрі. Їх експонують в галереї «Арт-Світ». Христина Малікова, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому у мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з відкритим і до зустрічі у наступному ефірі.